Доброго дня, шановні колеги, журналісти та слухачі. Сьогодні я хочу звернути увагу до проблеми, яка виникла у Славутській лікарні. Славутська міська лікарня на сьогоднішній день має надскладну ситуацію, оскільки я отримую неодноразово звернення від медпрацівників, від їхніх сімей, що щодо невиплати так званих ковідних доплат. Хочу зауважити, що у квітні місяці в Славутській міській лікарні пролікувалося понад 300 пацієнтів. 200 пацієнтів були підключені до кисню, і більшість була на апаратах ШВЛ. Деколи були такі складні дні, коли перебувало понад 60 осіб на одну добу, а витрати на балони кисню було 90 балонів за добу. Ви знаєте, що наша команда так само долучалася до цієї ситуації, яка була у нас на Хмельницькому, і ми допомагали так само віднаходити кисень, який був так край важливий. Але хочу звернути увагу, що медики в цей час працювали на межі можливого. Дійсно, вони наражалися на загрозу заразитися смертельним вірусом. І оскільки державою було гарантовано виплату доплати, то медики повинні її отримувати. Так, лікарі оголосили намір страйкувати. Однак такі невиплати, ми почули, що є і по деяких лікарнях Хмельницької області, та й взагалом по Україні в цілому. Для врегулювання і привернення уваги до потреб лікарів я звернулася до міністра охорони здоров'я, до Національної служби здоров'я України, і як результат з'ясовано, що медичним закладом не було забезпечено виконання умов договору з НСЗУ щодо внесення даних медпрацівників, яких залучених до ковідних бригад, в електронну систему охорони здоров'я, а як наслідок і не нараховано доплати. Але хочу сказати, що сьогодні відбулася і розмова з міністром Віктором Ляшко, де чітко є розуміння, що навіть не дивлячись на невиконання певних умов, недопрацювання певних керівників медичних закладів, кошти лікарям будуть виплачені. Вони закладені в державний бюджет, і ці кошти, які зараз практично по Україні складають понад 2 мільярди, будуть медичним працівникам виплачені. Крім того, хочу звернути увагу керівництву Славутської міської лікарні та іншим керівникам медичних закладів, щоб забезпечили належне виконання умов договорів з НСЗУ. А також звертаюся до Хмельницької та районної адміністрації, а також до міських рад, на балансі яких перебувають ці комунальні заклади, щоб забезпечити контроль та за належністю подачі інформації з метою недопущення в подальшому таких ситуацій. Адже ви знаєте, що ми очікуємо четверту хвилю пандемії, і лікарі знову стикнуться сам на сам з смертельним вірусом. А тому ми повинні забезпечити, що лікарі повинні мати отримати всі виплати, які гарантовані державою. Дякую.